Український Кабмін днями дістав досить жорсткого листа від МВФ. Міжнародний валютний фонд, за словами прем'єра Миколи Азарова, зажадав від уряду, аби той збільшив комунальні тарифи на 40%. За словами Азарова, на загал у листі йшлося про умови поновлення кредитування України, а заради цього Київ має піти на непопулярні кроки – підвищення комірного і замороження розміру мінімальної зарплатні. Хочу спитати наших критиків з фракції «Удар», «Батьківщина», «Свобода». Вони підтримують такі умови? Міністри, члени Кабінету міністрів підтримують такі умови? Ми обговоримо це питання пізніше.